Євроскептик, русофіл, ловелас, друг України. Саме такими словами розпочинали новини, в яких фігурував Олександр Борис Депфефель Джонсон. Добрий день, everybody. Британський політик завжди підтримував Україну, засуджував анексію Криму і критикував політику Путіна. А після початку повномасштабного вторгнення Росії одним із перших підтримав нашу державу. Я аж ніяк не налаштований проти Росії, але я думаю, що ми всі маємо розуміти те, що робить Володимир Путін, керуючи Росією на даний момент, є абсолютно катастрофічним. Його вторгнення в Україну є нелюдським і варварським. Перший візит Бориса Джонсона у воєнний Київ на початку квітня був неочікуваним. Про нього не повідомляла ні українська, ні британська сторони. Фотографії та відео були оприлюднені постфактум. Попри небезпеку, тодішній прем'єр-міністр Великої Британії пройшовся вулицями столиці. І цим завоював симпатії українців. Я такий радий, Борис, forever great Britain. Це капець, який я радий. Скажи, що ми вдячні будемо до кінця свого життя. Дякую. Ви нам дуже потрібні. Всі це знають. Для нас велика честь підтримувати Україну. Ми будемо допомагати українському народові стільки, скільки це потрібно. В Україні цінують таку вірну підтримку. Після візиту Джонсона президент України Володимир Зеленський заявив. Його візит в нашу державу демонструє максимально наочно, для свободи немає перешкод, для лідерства немає перешкод. Борис був серед тих, хто не вагався жодної хвилини чи підтримувати Україну. Одна з київських кав'ярень вирішила по-своєму віддячити Борису, створивши на його честь тістечко. Хаотичну фірмову зачіску тепер уже колишнього прем'єр-міністра Британії кондитори виготовили з білого крему та кульки пломбіру. Скуштувати Джонсонюка приїздять сюди з усіх куточків столиці. Від початку повномасштабного вторгнення російської армії Борис Джонсон був в Україні вже тричі. Зокрема, і на День Незалежності, що дуже символічно. І кожен візит впливового британця – це потужний сигнал для нашого ворога, що українці не самі. Навіть після оголошення про відставку Борис Джонсон пообіцяв підтримку Україні і надалі. Hasta la vista, baby. Thank you. Юрій Куцей, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини. Can I start?